Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі ми спілкуємося про наше із вами здоров'я у проєкті «Телемедицина». З вами я, Богдан Коваль, а ось говоритимемо сьогодні про те, як не отруїтися і як бути, якщо вже це трапилося через якесь отруєння, наприклад, зіпсованими продуктами харчування або ж кишковою паличкою, що теж цілком може бути, або ж іншими видами паличок, про що детальніше мені розповість завідувачка відділення кишкових інфекцій Ірина Капустіна. Вітаю вас. Добрий завідувачка день. Волинської обласної інфекційної лікарні. Ось так. І доєднатися до нашого ефіру зможете і ви, шановні глядачі, за номером телефону, який бачите на своїх екранах. 0800 42 012. Усі дзвінки за номером телефону, цим, який ви бачите, абсолютно безкоштовні на всій території України. Найперше, що хотів би почати розмову, це те, що все ж таки підвищується температура повітря. І, напевно, це лише сприяє тому, що ми можемо швидше десь отруїтися. Чи справді це взаємопов'язано? Так, звичайно, взаємопов'язано, тому що при високих температурах бактерії і віруси швидше розмножуються в зіпсованих продуктах харчування. А ось на наш організм безпосередньо це впливає, що якщо ми щось погане з'їмо влітку і щось погане з'їмо взимку, це різна реакція буде шлунку чи ні? Тому що, ну, за логікою, температура тіла ніби рівна, незалежно від пори року. Ну, реакція організму ні, звичайно, ну, вона буде однакова, але це залежить від імунітету, залежить від кількості збудника, яка потрапила в організм. Чому літом люди більше отруються? Тому що продукти швидше псуються, а це середовище, де бактерії от при підвищеній температурі швидше розмножуються і виділяють свої токсини. Тобто, якщо продукт вже зіпсований і потрапив в наш організм, то неважливо, чи це влітку, чи це взимку трапилося, реакція буде однакова. Кишківника буде однакова. Так. Ось, а взагалі природа самого отруєння, оце, напевно, теж цікаво, тому що здебільшого наш шлунок, в принципі, може переварити, ну, майже будь-яку їжу. Ми їмо іноді такі гідоти, як чіпси, там, сухарики, п'ємо солодкі газовані напої, в яких купа консервантів і всього іншого. Але нічого, ніби все добре. А тут може бути якийсь не зовсім свіжий шматочок риби і все. І одразу отруєння. Ну, чіпси, сухарики, я зразу скажу, що як вони проявляються, це якби реагує на це наша підшлункова. На чіпси, на сухарики, тому що чіпси ми з'їдаємо, як правило, велику кількість. Кока-коли, наприклад, випиваємо теж велику кількість. От, і тоді йде якийсь, ну, можна так сказати, зрив підшлункової залози. Тобто вона не виділяє велику кількість, ну, потрібних ферментів, які потрібно. От, і через те можуть виникати якісь там болі в шлунку, блювота, ацетон, особливо в дітей, з'являється в організмі. От. А харчові продукти, це який шлях зараження? Більше йде фекально-оральний. Тобто, якщо людина там, наприклад, перед їжею не помиє руки, а перед тим вона десь там була, наприклад, на огороді чи з якимись там домашніми тваринами от, спілкувалася, тоді бактерія може потрапити в організм. От, якщо її попадає велика кількість, от, то симптоми розвиваються дуже швидко. Ну, це якщо ми от в буквальному розумінні не помили руки, що рекомендують більшість лікарів, так, і особливо інфекціоністи, напевно. А ось зіпсована їжа, це так само на ній утворюються якісь бактерії шкідливі для нас? Чи просто щось несвіже теж може викликати отруєння в нашому організмі? Ні, ну, наприклад, якщо там, наприклад, у фарші, так, знаходяться якісь стафілокок, от, якщо продукти свіжі, то бактерія ще не встигла розмножитися там до такої кількості, щоб викликати, ну, якесь захворювання. Тобто, і організм може справитися в той момент, от, якщо бактерії невелика кількість, і все пройде нормально. Якщо вже там в тих зіпсованих продуктах її розмножилось багато, особливо влітку, воно проходить дуже швидко, там буквально година-дві. От, тоді так, велика кількість збудника, він виділяє токсини, і тоді йде вже такий стрімкий розвиток захворювання з інтоксикацією, з блювотою, з проносом.
А де береться тоді цей збудник? Ну, от якщо ви кажете про фарш, наприклад, ми беремо його свіжий, зробили там чи котлетки, чи ще щось подібне, і ну, можемо споживати, все з нами добре. Mm-hmm. Якщо ви кажете, він полежить там декілька годин при теплому, на теплому повітрі, може вже десь там щось підпсуватися, бактерія з'явиться. І тоді, знову ж таки, навіть при переробці ми можемо заразитися. Ну, це є... Десь вона прилітає туди? Ні, вона не прилітає, вона переноситься контактно-побутовим шляхом. От, наприклад, з чиїмись руками. Так само м'ясо, ну, всі ці бактерії, вони теж знаходяться в м'ясі. Наприклад, так, якщо його не помити і недостатньо буде термічна обробка, то там залишаться, ну, стафілококи, наприклад, от, або інші якісь бактерії є теж, там інші різновиди. Тобто, по суті, ось ця температура, якщо ми залишаємо, просто була одна бактерія, паличка, так ми говоримо, одна, так, паличка так. була одна, а стало їх там 10, і а тоді є більша ймовірність. А це сприятливе середовище, там особливо фарш, риба, це сприятливе середовище, тому що це продукти, які швидко псуються, от, і там є таке середовище, ну, середовище сприятливе для розмноження цих бактерій, для швидкого розмноження. Ага. Оскільки ми вже почали так називати потрохи продукти, які можуть бути небезпечними при зберіганні їх у теплому середовищі, то що ще можна назвати, окрім риби, м'ясних продуктів? Ну, риба, м'ясні продукти, що ще може бути? Таке, салати з м'ясними продуктами, от там, де є майонез, домашні яйця, там теж зазвичай швидше розмножуються ці бактерії. А от суші, наприклад, так? Їх там, ну, суші, готуються там є риба, теж так само там пов'язано є риба, з рибою, так? Так, і вони готуються так само, ну, чиїмись руками, от, якщо людина не дотримувалася, наприклад, таких там санітарно-гігієнічних норм, вона теж так з руками може туди занести бактерії. А риба, як правило, в сушах, вона ж не є там варена, ну, не є термічно оброблена, а просто підсолена або взагалі, ну, сира риба. А як бути з сирими продуктами, навіть такі з сирою рибою? Чи варто експериментувати над своїм організмом і споживати? Бо, знову ж таки, якщо говорити про ті ж суші, то в Україні здебільшого їх готують, так як ви кажете, або з соленої риби, або з якоїсь копченої, чи щось подібне. Тобто якусь обробку вона вже пройшла. Але все ж не термічно, але ж не термічно. Але іноді обробку, пропонують от геть з сирою. Чи це більший ризик для нашого організму? Звичайно, організму? Це більший ризик. Більший ризик, але це все залежить від організму. Є люди, які, ну, от сприятливі, в нас навіть є пацієнти, які от по декілька раз за рік вони до нас потрапляють, тому що їхня підшлункова, їхній шлунково-кишковий тракт не справляється, наприклад, з тими токсинами, які попадають до них в організм, чи з бактеріями. От, і вони до цього більше сприйнятливі. З чим може бути пов'язано те, що ось організм настільки слабко може захистити себе від цих бактерій? Тобто це щось набуте, це через якесь, можливо, вже отруєння, чи просто от імунітет слабкий? Ні, це не може бути там через те, що людина там декілька років назад була отруїлася і в неї шлунок уже спровокований. Хоча хтось хворіє завжди там, наприклад, ангінами, в когось слабке горло, в когось такий шлунково-кишковий тракт, от, в когось немає достатньо, як сказати, хороших бактерій в організмі, які можуть захищати наш шлунково-кишковий тракт від цих бактерій. Зрозуміло. Ще питання брудних рук. Ви от казали, що це можна десь перенести на щось, але якщо ми безпосередньо десь із поруч з ротом контактуємо, чи беремо там вилку, наприклад, не помитими руками, чи це так само може занести якісь мікроорганізми? Чи лише тоді, коли ми безпосередньо контактуємо тільки, з їжею? Ну, тільки, напевно, коли безпосередньо контактуємо з їжею, ну, по вилці воно не це, якщо вилка чиста там чи ложка, то ні. Тобто, якщо беремо яблуко рукою, то мусимо перед тим помити руки, або вже руки разом з яблуком, чи щось таке подібне. Гаразд. Далі, от з організмом, що відбувається найперше, що є першою, можливо, навіть ознакою отруєння, з чого ми можемо це зрозуміти? Якщо воно, наприклад, або ще себе слабко проявило, або, в принципі, є досить легким.
Ну, виникають, ну, це все так само залежить від того, яка доза збудника попадає в організм. Якщо попала невелика кількість, то може бути просто легка нудота, от, і болі в, ну, в області шлунку, скажімо так, підшлункової залози. От, і воно там, ну, саме по собі швидко минає, організм справляється. Якщо ж доза збудника потрапляє в великій кількості, так, от, а організм ж також може бути там спровокований якимось ослабленням, там людина, наприклад, перед тим, ну, щось таке важче поїла, от, і цей, то тоді вже починаються різкі болі в животі, блювання, запаморочення, от, може бути навіть такі, ну, що люди, ну, колапс у них наступає, ну, типу, як падають в обморок зовсім, тиск у них падає, таке теж може бути. От, і рясна блювота, потім може починатися діарея, температура підвищується. Тобто якась така сукупність. Але це все залежить, цього. Так, залежить від того, який збудник до тебе попав в організм, тому що може бути, є збудники, які менше викликають такі, ну, ураження, яскраві виражені, яскраво виражені прояви інтоксикації, а є які в більшій мірі. От, наприклад, стафілокок, якщо попадає до нас в організм, то він викликає таку інтенсивну клініку з блюванням, з болями, з проносом, з високою температурою, і люди себе тоді дуже погано почувають. Є якийсь універсальна порада про те, як діяти, коли ми одразу зрозуміли, що нас нудить, так як ви кажете, можливо, трохи піднялась температура, можливо, навіть є якісь прояви блювоти. Як тоді одразу діяти, якщо ми не одразу ж знову ж таки звертаємося до лікаря? Ну так, ну відразу, якщо людина запідозрила в себе харчове отруєння, і вона думає, що вона там, ну, от на якийсь продукт, що вона з'їла, він був не свіжий, от, то тоді можна, ну, зробити промивання шлунку, так, 0,1% розчином гарганцю і викликати блювоту. Ну, як, якщо організм сам, як правило, ну, ця блювота викликається дуже легко, тому що людину і так нудить, от, і її цей... А чи правда взагалі, що блювота при будь-якому отруєнні, неважливо там, чи це паличка, чи це просто щось харчове, в принципі, найкращий спосіб, аби позбутися всіх цих шкідливих бактерій в нашому організмі і, відповідно, швидше, ну, бачите, повернутися до нормального життя? Це відноситься до бактерій, тому що є також, є і вірусні інфекції, які такі, наприклад, як ротавірус, норавірус. От якщо він потрапляє в організм, ну, то тоді немає змісту робити промивання шлунка. Тоді вже як вірусна інфекція, вона швидше розвивається, там теж високі прояви інтоксикації. От, ну, тоді вже, в принципі, як і при бактеріальній, так і при вірусній, треба наводнювати організм. От, сольові розчини для цього існують, регідрон, вода Рео. От, так само є біле вугілля, чорне вугілля, таке, ну, там, ну, будь-які сорбенти, от, атоксил, ну, для того, щоб зменшити, щоб воно витягувало на себе токсини цього вірусу чи бактерії. От, це така перша допомога. І ще дуже часто вживають якісь мінеральні газовані води для того, щоб покращити ніби цей стан. Вони можуть одразу викликати відрижку для того, щоб, ну, от ніби там починає все булькати в тому шлунку. Mm-hmm. Чи це нормально пити газовану воду? Ні. Чи це допомагає? Ні. Можна мінеральну воду не газовану. Це обов'язкова умова, тому що шлунково-кишковий тракт і так спровокований, і так йдуть якісь процеси газоутворення. От, і ми ще додаємо ще більше газів. Обов'язково, навіть якщо там боржомі, обов'язково з неї треба випустити всі гази. Ну, відкрити, щоб вийшли всі гази. Угу. От, а тоді тільки пити. Добре. А ще безпосередньо, це мають бути ковтки. Маленькі, чи можна так собі повноцінно випити цілий літр? Ну, це як кому, ну, цілий літр, ну, воно відразу ж, цілий літр, я думаю, що воно зразу викличе блювоту, тому і вона, наприклад, якщо є діарея, воно ж зразу і вийде, ця, от то, що ми випили. Треба пити дрібними ковтками, ну, там, протягом доби, чи скільки тривають ці симптоми. Ви казали про сорбенти, це, я так розумію, просто аби акумулювати ніби, так, зібрати в одному місці так. Усі ці бактерії, так. І аби вони вийшли з нашого організму так, природним щоб вони, шляхом. Так, не поширювалися і не всмоктувалися в шлунково-кишковому тракті.
Але ви почали водночас говорити про те, що потрібно зупинити зневоднення організму. І сказали про те, що ми п'ємо воду, але водночас з діареєю може вся ця волога з нашого організму одразу виходити. Того, як зупинити цей процес? Для того ми і говорили з вами, що треба, ви говорили, що треба пити дрібно, часто, але дрібно, для того, щоб ця вода встигла засвоїтися. От, тому що велика кількість, яка потрапляє в організм, вона зразу організм хоче її, ну якби проявами діареї, вона виходить. Чи можна якось зупинити в домашніх умовах безпосередньо діарею якимись таблетками? Чи можливо ми можемо щось з'їсти таке, що може повернути наш шлунок до якоїсь нормального життя? Так, якщо це невелика кількість збудника і легке отруєння, от, то тоді, крім сорбентів і сольових розчинів, в принципі, нічого не потрібно, воно там за добу зупиниться. Так? От, якщо ви на рахунок там лопарамід і модіум існують такі таблетки, то треба точно знати, чи, що це вірусна діарея, наприклад, а не бактеріальна. Тому що якщо ми зупинимо понос, а це бактеріальна діарея, тоді на слідуючий день чи там через декілька годин можуть стати сильніші прояви інтоксикації. Тобто пронос зупиниться, бактерія і токсини не будуть вимиватися з організму. От, тобто може бути ще гірше. Так, може бути ще гірше. Тоді з'являється температура, ну, такі симптоми інтоксикації, от, як запаморочення, от, людина зовсім не має сили. А як зрозуміти взагалі, чи це от, щось вірусне, чи це паличка, чи що це? В принципі, симптоми схожі, от, але при вірусній, звичайно, що людина, загальний стан її кращий, такий легший перебіг вона має. От, а бактеріальна інфекція, ну тоді вже людина відчуває, тому що це є часті такі проноси і бувають інколи з кров'янистими виділеннями. От людина відчуває, що їй дуже-дуже погано. До сімейного лікаря в даному випадку правильно звернутися одразу, чи все ж таки от якимись такими порадами користуватися? Ну, в першу добу, наприклад, можна і такими порадами, там сорбенти і наводнювати організм, так? Але якщо людина бачить, що на другий день, що в неї з'явилась температура, що в неї прояви інтоксикації, от що їй там погано, звичайно, що треба проконсультуватися з сімейним лікарем. Якщо сімейний лікар, ну там залежно від цього, він може, ну, додати ще якісь препарати, от, наприклад, там ферменти, тобто креон якийсь чи панкреатин, от, додати нефуроксазид, якщо він так само збирає анамнез і запитує, що людина їла, от, чи вона, наприклад, була в контакті з іншими хворими, які мали кишкові прояви. Ну, це от в даному випадку більше стосується вірусних інфекцій, ну, вірусних діарей. От, то тоді вона може вже дати їй якусь пораду. От, якщо запідозрить бактеріальну інфекцію, вона може їй додати такі протибактеріальні препарати, є такий нефуроксазид. Ну, це таке, що можна там користуватися в домашніх умовах. От, ну і, звичайно, для того, щоб консультуватися, якщо все пройде нормально, от, то нічого і не потрібно. А якщо наростають ці всі симптоми, з'являється рясніший пронос, утримується блювота, висока температура, ну то тоді вже скеровують до нас. Я хочу ще одразу нагадати нашим глядачам, що будь-яке самолікування може зашкодити вашому здоров'ю, тому у будь-якому випадку консультуйтеся із своїм сімейним лікаром або ж із вузькими спеціалістами, які зможуть порадити, що вам конкретно потрібно робити у тій чи тій ситуації. Ще питання безпосередньо паличок. От ми з вами вже нібито так дуже узагальнено пояснили, що вона може бути одна, а вони можуть за теплої температури розмножитися, і їх стане більше. Є ще така паличка, як ботулізм, наприклад. Це якийсь особливий вид, який може серйозно зашкодити нашому організму, чи те ж саме, що і будь-які інші палички? Вона теж відноситься до харчових отруєнь. От так само вона переноситься через м'ясо, ну там одними заражені там корови, свині, кози. От, але тут є така особливість, що ця паличка, вона розмножується тільки в анаеробних умовах. Тобто в закритій, ну консерви. Консерви, де немає доступу повітря, от ці спори мають добре середовище для того, щоб розмножуватись, і якби вони виділяють такі токсини свої. От, а цей токсин ботулізму, він дуже є як до нашої нервової системи, якби нейротропний, він уражує нервову систему.
Якось цього можна побачити? От відкриваємо ми консерву. Часто, ну, от зараз вже весна, звісно, вже буде новий сезон нових закруток, але тим не менше ще в підвалах в багатьох є якісь старі запаси. Ми дістаємо, відкриваємо. Але нібито все свіже, але водночас ризик заразитися є. Як зрозуміти? Ні, якщо з консервою все нормально і вона пройшла термічну обробку там більше 6 годин, от це обов'язкова умова, щоб не менше 6 годин, наприклад, якщо людина там, ну, робить закрутки якісь салати, особливо м'ясо, от термічна обробка має тривати не менше 6 годин. Якщо з кришкою, ну, так все нормально, немає ніякого запаху, от якщо кришка не здута, от то я думаю, що можна споживати, але звичайно, найкраще провести, от коли ти відкриваєш там, як там тушонка, салати, провести термічну обробку. Ну, салати не буде ж цей, ну, якби. Тобто, а якщо тушонка, то її можна ніби ще раз переварити. Ще раз так переварити, і... ну, прокип'ятити. І ми, по суті, позбавимося тієї палички. Так. І головна ознака, ви кажете, що це піддута кришка, так. І це може бути ймовірність, звичайно, того, що всередині є бутилізм. Звичайно, в таких консервів так краще не вживати, не ризикувати. Ну і тут, напевно, про ризики. Якщо вже раптом таке трапилося, не звернули ми увагу на піддуту кришку, немає там ніякої ні цвілі, ну нічого такого, і ну, вже заразилися. Наскільки це небезпечно для нашого організму? Ну, взагалі, ботулізм – це захворювання небезпечне. То, як вже казала, що вона уражає нашу нервову систему. Тобто, зразу йде, ну, параліч дихальних м'язів може наступити. Ну, це вже в найгіршому випадку. От. А так, якщо людина помітила, що в неї там двоїться в очах, воно починається якби легше, теж триває там від декількох годин, от, може і розвинутись від декількох годин, це залежить теж від дози збутника, яка попаде, і до 10 днів. От, тобто інколи буває, що починається з таких бурхливих симптомів, як прокишкові інфекції, блювота, пронос. От, температури, як правило, немає, або є якась невисока температура, але проходить декілька днів, і людина відчуває, що в неї там двоїться в очах, от, їй важко ковтати, от, важко дихати, тоді обов'язково треба звертатися до спеціалістів. Ну, вже навіть не до сімейного лікаря, а до інфекціоністів. Добре, тобто якщо так само проявляється, але проблеми з диханням, чи можна після цього відновитися? Ну, от у вас в лікарні, можна. Наприклад? Звичайно, якщо легші форми, от, якщо навіть взагалі є підозра на те, що, ну, там, наприклад, оглянули людину і запідозрили, є анамнез, те, що вона їла якісь консерви, тоді вводиться протиботулінністична сироватка. От. Вони виліковуються 100%. Це вже якщо доведено, так? Це так, те, що якщо людина. Доведено, і якщо це, ну, не затягнуто вже так, тому що в нас люди люблять звертатися вже там після 10 днів, коли вже їм зовсім погано. От. Люди виліковуються, ну і все нормально, тільки просто період відновлення там триває 3-4 тижні, набагато довше, як після звичайної кишкової інфекції. Тобто це складно навіть в часі, якщо так. Чесно. Про захист безпосередньо. Ми з вами вже поговорили там і про палички, і про отруєння. А чи є якісь, можливо, чи то чарівні пігулки, які можна випити, наприклад, після того, як ми одразу щось запідозрили, чи, можливо, якісь вакцини від різних інфекцій? Від бактеріальних таких інфекцій харчових вакцин немає. Інфекції є, вакцини є від, наприклад, вірусних. Наприклад, є ротавірус, який викликає кишкові розлади. От. Ну, там теж такий досить гострий перебіг. Від цього роблять щеплення, профщеплення. Тоді людина або взагалі безсимптомно перенесе хворобу, або з мінімальними якимись клінічними проявами. Це, щеплення... ну, це особливо стосується дітей. Дорослі не хворіють на ротавірус. Хворіють, але легко. Це якась додаткова має бути вакцина? Так, чи це додаткова, в календарі? Це не є обов'язкова вакцина. Але чи варто її зробити і, можливо, одразу підкажете, в якому віці? Варто, роблять навіть дітям там до року, наприклад, тому, ну, і навіть меншим роблять, тому що це, ну, хворіють переважно діти від 3 місяців і до 2 років отак от. Ну, є в нас, звичайно, і старші діти, але в ранньому віці зараз мами, ну, дуже стараються робити цю прививку, тому що тут просто дуже висока ймовірність зараження ротавірусом.
І ця вакцина вже діє тоді на все життя, чи просто через дорослі? На певний період часу. Просто вона вже пізніше не потрібна, тому що старші діти набагато легше це переносять. Зрозуміло. Про вакцинацію як захист так, а ось інакше, як ще себе захистити можна? Руки, якщо немає можливості, наприклад, їх десь помити безпосередньо, так як лікарі завжди радять, там 20 секунд мінімум під якусь пісню, наприклад, заспівати, як це було під час коронавірусу, і використовуємо серветки, чи то антисептики. Чи дійсно це може очистити наші долоні від зайвих мікробів? Антисептик так. От. А, наприклад, там вологі серветки, можливо, там якусь частину бактерій воно і змиє, частина останеться. От. Ну, то, звичайно, якщо нема можливості помити руки, краще використовувати антисептик. Тобто це, принаймні, зменшить кількість цих бактерій на руках в нас? Так. А щодо антисептику, безпосередньо, вони ж теж є різних видів, з різною кількістю спирту, різної потужності, скажу так. Чи тут є відмінність, наприклад, якщо ми використаємо якийсь із великою кількістю гліцерину, та ні, для захисту рук, але водночас з низькою кількістю спирту? Я думаю, що це, ну, не має такого значення. Ну, для цього більш сильні розчини, вони застосовуються більше там в лікарнях, де от є, збирається там велика кількість бактерій. А для побутових таких, я не думаю, що там така висока концентрація. Ну, там якихось там спирту, чи я думаю, що цього буде достатньо. І ще от інша ситуація з миттям рук, коли немає ніяких гігієнічних засобів, таких як мило, а просто вода. Ну, хоча б проточна вода, все одно воно механічно змиває ці бактерії. Хоча б якщо немає можливості, ну, то можна відкласти ту їжу, пізніше поїсти, але якщо вже там нагально треба проточна вода, я думаю, що вона теж допомагає, ну, змити там бактерії. Ну, або принаймні з ковшика якогось, я так розумію, теж, так? Так. Можна змити. З їжею все так само працює? Тобто ми просто під проточною водою повинні змити там фрукти, овочі, ну, фрукти, і це захищає овочі нас? Це обов'язково. Обов'язково. Зараз настає сезон полуниці. От, всі знають, що її, наприклад, там, якщо полуниця домашня, що її підживлюють всякими там відходами, наприклад, так, тварин. І чого, коли починається сезон полуниці, в нас збільшується кількість пацієнтів завжди. От, тому що ну, от потрапляють туди різні бактерії. Так, це ґрунт, всякі, ну, ці удобрення чим удобрюють. Якщо її не промити добре під проточною водою, то швидше за все обов'язково виникне кишкова інфекція. І про воду безпосередньо, тому що ми нею не лише там щось миємо, руки, наприклад, а й часто повинні вживати, звісно, всередину організму, але не завжди вона буває так само чистою. В одній із розмов мені повідомили про те, що можна, наприклад, в пляшку кинути декілька таблеточок вугілля, чи то чорного активованого, чи білого, і це нібито абсорбує усі якісь бактерії. Чи справді це, ну, так можливо, працює? В якійсь мірі і абсорбує, ну, але не всі, це однозначно. Тобто щось залишиться, і так, це не факт, що очистить цю воду в пляшці. Так, ну, особливо дітям, то я, звичайно, я би радила давати все-таки кип'ячену воду. Тобто найкращий спосіб все ж таки перекип'ятити. Так. Зрозуміло. Я вам дякую, що ви розповіли так по максимуму про отруєння і як з ним бути. І я зрозумів, що бактерії люблять бути в теплі. В принципі, як так, і люди. Але при високій температурі все ж таки зникають і є нешкідливими для людського організму. Так. Ну, так ще буває, ну, ви чули, напевно, неодноразово, як, наприклад, весілля, і люди масово, ну, заражаються. Так само є, це, ну, люблять так, але має бути ще для чого в людей існують ті санітарно-медичні книжки. От, їх же так само обстежують. Є люди-носії, які переносять ці бактерії, наприклад, готують їжу, недостатньо обробляють руки перед цим і заражають продукти. Але так само, якщо є от там тепло, ну, сприятливі погодні умови, так, ці бактерії дуже швидко розмножуються не тільки в м'ясних продуктах, а й на поверхнях, де готують їжу.
І це може передаватися вже і тоді від людини, і на продуктах. Як ми зрозуміли, з вами може бути небезпечно дуже для нашого організму. Але сподіваюся, що все ж таки українці і... Зокрема, зараз стало набагато менше. От люди стали більше дотримуватися правил гігієни. З'явились, можливо, так само і ті антисептики, і люди стали більше свідомі. От, тобто, зараз таких випадків набагато менше, наприклад, як було ще 5-7 років назад. Я впевнений, що буде ще менше, і що все ж безпосередньо до інфекційної лікарні вже з тяжкими якимись ускладненнями потраплятиме все менше громадян. Принаймні, після нашого ефіру, можливо, вони зрозуміють, як, де, коли діяти, і вже потроху, як ви кажете, будуть ще більше дотримуватися санітарних умов. Дякую вам ще раз за цю розмову. Бажаю вам успіху у вашій роботі і лише вдячних пацієнтів. Дякую. Я нагадаю, що в ефірі телемедицини говорили про отруєння, які можуть трапитися як від їжі, так і від бактерій, які знаходяться у нас із вами на руках. Тому не забувайте їх мити час від часу. Найкраще це робити, як ми обговорили, під проточною водою і, звісно, із використанням мила. І дякую, що залишалися з нами. До зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.